Був людиною з великим серцем і мав спортивний талант. Так 27-річного запорізця Андрія Слюсаря згадує його товариш та тренер із настільного тенісу Віктор Вахрушев. Там треба займатися з 5-6 років. Він прийшов чуть пізно. Ну, за талант, який в нього був талант, він зміг досягти. Ну, вигравав там і турніри, і юнацькі, і вже чемпіонат міста вигравав там турнір Якутовича. Ну, серйозних суперників обіграв, ті, які там чемпіони і чемпіони області, так що він достойно грав і мав хист і все для цього, щоб грати там. Він прийшов к нам юним хлопцем, десь років 12. В років так 15 він вже став кандидатом майстрів спорту. Хороше було відношення в нього до людей, любив дітей, ну, добре. Коли вже був вже так в 10-11 класі, то він вже тренував вже маленьких діточок. Ну, любив займатися спортом і був талант. Був добрий, настільки добрий, що душа компанії, його знали всі. Ті, хто займався тенісом, ті, хто не займався в 91-й школі. Ну, вся бабурка, весь Хортівський район там Андрюху знала, як позитивного, хорошого хлопця. Ну, і женився він десь в 19 років, вже син родився. Ну, остання пригода, я його бачив в маї місяці, він на велосипеді їздив. Він нічого не розказував, що там, як там в цих Збройних силах. Ну, веселий, їхав там. З прогулянки. Говорили, ну, про війну чуть-чуть говорили, ну, так. Головне, щоб він був бадьорий, веселий і вірив, в майбутнє, все добре. Андрій Слюсар пішов захищати Україну 20 березня, служив у повітряній обороні. Загинув від ворожого снаряду. У нього залишилися батьки, дружина та 9-річний син. Наштовхнуло його на таке рішення. Ну, защищати батьківщину і матір батьківщину і своїх дітей. Альона Наталуха, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.